Всім привіт! Зараз у нас урок математика. Будь ласка, підготуйте собі все необхідне, а це підручник, зошит, ручку. Якщо ви готові, тоді розгортайте свої підручники на сторінці 165. Сторінка 165. І одразу подивіться на перший номер, ми його з вами записуємо, тому можете одразу писати в зошитах число. Сьогоднішня класна робота, номер 1 посерединці. Отже, читаємо, що потрібно зробити в першому номері. Розклади 56 кульок перший варіант, на групи по 7 кульок у кожну, скільки утворилось груп. Тобто нам потрібно 56 поділити на 7. Хто вчив табличку множення, а вчити її мали всі, хто її забув або не до кінця вивчив, прошу це зробити. Це дорівнює 8. І в дужках пишемо груп. Так, наступне. Переходимо в наступний рядок. Два дужка. Розклади 56 кульок на дві однакові групи. Скільки кульок у кожній групі? Тобто нам з вами потрібно 56 поділити на 2. І це дорівнює. На методом підбору це буде дуже довго, тому ми 56 розкладаємо на 40 та 16. 40 поділити на 2 дорівнює 20. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Тобто разом це дорівнює 28 груп. Наступне, третє. Розклади 56 кульок на групи по 6 кульок у кожну, скільки зайвих кульок. Тобто, нам вже підказали, що під час розкладання, тобто коли ми будемо ділити, залишиться остача, будуть зайві кульки. Нам потрібно з вами 56 поділити на 6. Дорівнює. Знову ж таки, тут нам пригодиться табличка множення. 56 на 6 не ділиться, 55 на 5, на 6, перепрошую, не ділиться, 54 на 6 ділиться, і це дорівнює 9. Так, 9 помножити на 6 дорівнює 54, 56 мінус 54 – це дорівнює 2, остача 2. Так, давайте, щоб не було двічі дужки, я напишу груп. Не груп, а що ми рахували? Скільки зайвих кульок? Зайвих кульок 2, ну тут зрозуміло, тут вже нічого писати не потрібно, зайвих кульок 2. Залишимо так. І останнє, четверте. Розділи 56 кульок на групи, по 10 кульок у кожну. Скільки кульок не вистачило ще для однієї групи? Отже, нам потрібно з вами, перш за все, зробити ділення 56. Поділити по 10 кульок у кожну, поділити на 10. І це дорівнює 5, ми точно знаємо, бо найближче число до 56, яке ділиться на 10 на ціло, це 50. І остача буде 6, так? Тому що 56 мінус 50 дорівнює 6. Тепер питання, скільки кульок не вистачило для ще однієї групи? Дивіться, в нас залишилось 6 кульок, а просять, щоб в одній групі було 10 кульок. Скільки кульок не вистачило? 10 мінус 6 дорівнює 4. Тобто, крапочку не ставимо, можемо з другого рядочка написати «не вистачило». Так, не вистачило 4 кульки. Запишіть собі ось так, будь ласка. Номер другий. Отже, ми теж його запишемо, тому посередині напишіть собі номер 2. Він доволі легенький. Питання. Яке найбільше число до 57 ділиться без остачі, увага, на 6? Ми з вами тут мали 56 поділити на 6, і ми казали, що загалом перше, що 57 на 6 не ділиться, 56 на 6 не ділиться, 55 на 6 не ділиться, ось 54 ділиться на 6 без остачі. І скільки це дорівнює? Це дорівнює 9. Отже, найбільше число до 57, яке ділиться без остачі на 6, це є 54. Ось воно, 54. Ви можете його виділити собі якимсь світленьким кольором, от ви написали ручкою, почекаєте, поки вона висохне, і потім можете, не знаю, таким жовтеньким, рожевеньким, світло-салатовим, таким легеньким світлим кольором отак замалювати
Ось так, зараз я вам покажу як. Так, у вас чорне, а ви замалюєте ось так собі його в зошиті, для того, щоб ви виділили, так би мовити, відповідь на запитання, яке є у номері другому. Наступне, на 7. Ну, давайте подумаємо. 57 на 7 не ділиться, але ми пам'ятаємо з таблички множення, що 56 ділиться на 7, і це дорівнює 8. Так, виділяємо собі. Наступне. На 8. Давайте подумаємо. Ну, дивіться, тут дуже легко. Попередній ділився на 7 і вийшло 8. В цьому випадку ми теж 56. Найближче число до 57, яке ділиться на 8. Так, і це вже дорівнює, ви знаєте, 7. Записали собі. Дивіться, якщо ви будете замальовувати ось ці числа, перші це не обов'язково, але якщо ви будете замальовувати, то зробіть це в кінці всього завдання, коли вже ручка висохне. Наступне. На 9 згадуємо табличку множення. Що ж в нас ділиться легко на 9, яке число є найближче до 57? 57 на 9 не ділиться, 56 на 9 не ділиться, 55 теж. Ось 54 на 9 ділиться. І це дорівнює поділити на 9, і це дорівнює 6. І останнє, на 10. Ясна річ, що на 10 ділиться 50. Тому що лише числа, які в кінці мають 0, діляться на 10. І це дорівнює 5. Запишіть собі, будь ласка. Кажу, хто хоче, може виділити, хто не хоче, може не виділяти, може навіть підкреслити варіантів безліч. І перегортаємо сторіночку далі. В третьому номері нам кажуть, дізнайся, як перевірити ділення з остачею. Ми з вами це робили, просто ми не називали так дослівно, що це є перевірка ділення з остачею. Проте ми з вами робили. Що ми робили? Спершу потрібно, ясна річ, перевірити, чи дійсно виконується властивість остачі, що остача менша від дільника. В даному прикладі 67 поділити на 9 дорівнює 7 і остача 4. Справді, остача є меншою від дільника. Отже, що ми робимо далі? Перш за все, ми 7 множимо на 9. Частку множимо на дільник. 7 помножити на 9, згадуємо табличку множення. Скільки це дорівнює? Це дорівнює 63. Після цього, коли ми перемножили частку і дільник, нам потрібно додати до цього остачу. Увага, додати остачу. Отже, 63 плюс 4 дорівнює 67. Отже, робимо висновок, що приклад розв'язано правильно. Ось у вас довідничку, власне, і є. Крок перший. Спочатку перевір, чи дійсно виконується властивість остачі. Тобто, чи справді остача є меншою від дільника. Якщо вона є меншою, це правильно. Якщо 0, то остачі немає. Якщо вона така сама, як дільник, отже, число націло ділиться без остачі. Так? Ну, якщо більше, отже, щось ви зробили неправильно. Наступне. Скористайся правилом. Щоб перевірити ділення з остачею, треба дільник... Ось дільник. Помножити на частку. А я вам казала частку помножити на дільник. Але це ж від перестановки множників добуток не змінюється, правда? І додати остачу. Результатом має вийти ділене. Тобто це такі своєрідна сім'я, родина чисел. Коли ми з вами малювали числові трійки, це така буде така покращена числова, навіть не трійка, а четвірка. Тому що всі ці числа разом теж мають дати... Потім кінцевому результаті 67. Так, ми спершу частку множимо на дільник або дільник на частку, додаємо остачу і маємо отримати 67. Отже, у вас тут є приклад, як ми це перевіряємо. Так, дуже не потрібно писати. І бачимо, що отримали ділене. Отже, ділення з остачею виконано правильно. Отже, що ми зробимо? Зараз з вами з номеру 4 зробимо. Давайте два завдання, а всі інші 8 прикладів, їх тут є, так, ви зробите вдома самостійно. Отже, занотуйте собі, будь ласка, що вдома перше ваше домашнє завдання потрібно закінчити номер 4. Тобто, два приклади ми зробимо, а 8 робите ви. Отже, я це витираю і пишу номер 4. І розв'язуємо, і будемо робити перевірку. Дивіться, вас тут просять поділити та зробити перевірку ділення з остачею. Отже, як
як це буде виглядати. Чому я це розв'язую разом з вами зараз, хоча ви могли самостійно, щоб ви побачили запис. Як ми це будемо записувати? Отже, 35 поділити на 4 не ділиться. Найближче число, яке ділиться на 4, це є 32. 32 поділити на 4 дорівнює 8. А остача, що нам потрібно зробити? 35 відняти 32. І остача буде 3. Пишемо остача 3. А тепер робимо перевірку. Як ми будемо робити перевірку? Нам потрібно з вами частку помножити на дільник. 8. Так, знак множення. Помножити на дільник. Дільник в нас 4. І тоді додати остачу. Додати 3. Отже, 8 помножити на 4 дорівнює 32. 32 плюс 3 дорівнює 35. Якщо в нас збігається ось це число і це число, тобто якщо коли ми з вами робили перевірку, в кінці в нас вийшло ділене, то ми все виконали правильно. Зрозуміло? Ось так і записуємо. Знову ж таки, хто хоче, має час, може ось так зафарбувати собі, але наголошую світлим кольором, бо якщо ви замалюєте чорним, то колористю його буде мало. А хто не хоче, то може або підкреслити, або залишити таке. І ще один приклад, як ми з вами зробимо. 44 поділити на 5 дорівнює. Отже, ми пам'ятаємо, що на 5 діляться числа, які мають вінці або 0, або 5. Отже, найближчим є число 40, яке ділиться на 5. 40 поділити на 5, згадуємо табличку множення, це дорівнює 8. Тепер нам потрібно визначити остачу. Отже, 44 мінус 40 – це остача 4. І робимо тепер з вами, ясна річ, перевірку. Що ми робимо? Частку множимо на дільник. 8 помножити на 5. Це дорівнює 40. Додаємо остачу. Остача 4. 40 плюс 4 дорівнює 44. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що в кінці ми отримали результат. Так, отримали ділене. Отже, ділення з остачею виконано правильно. А наступні 8 прикладів ви виконуєте вдома самостійно. Зараз ми зробимо трішки зворотню дію, тобто таки зворотню дію до цього, що ми щойно робили. У номері 5, зараз ви побачите, пишемо посередині номер 5. Номер 5. І що нас просять зробити у номері 5? Яке було ділене, якщо дільник 4, частка 10 і остача 1? Отже, дільник 4, частка 10, остача 1. Ми згадуємо, що якщо ми дільник помножимо на частку і додамо остачу, то ми отримаємо ділене, так? Пам'ятаєте? Мали би отримати ділене. Тому ми зараз з вами і це зробимо. Наприклад, ми з вами що зробимо? 4 помножимо на 10. Отже, ми з вами що зробили? Дільник помножили на частку. Додаємо остачу 1 і обчислюємо. 4 помножити на 10 дорівнює 40, плюс 1 дорівнює 41. Отже, ділене було 41. Давайте перевіримо собі в голові. 41 ділене. Ось так мало би виглядати. Але це ви не записуєте. 41 ділене. Якщо ділене, значить знак ділення. Так? Наступний. Дільник 4. Так, як в нас пише в одному дужка. В першому завданні. Отут я позначу один дужка. Дільник 4. Так, дорівнює. Давайте навіть не дивитись у те, що пише, а справді самому розв'язати. 41 поділити на 4 дорівнює. 40 ділимо на 4 – 10. І остача 1, бо 41 мінус 40 – 1. Остача 1. І, увага, дивимось. Частка 10, частка 10. Остача 1, остача 1. Правда? Ось у нас вийшло. Хоча можете собі це записати, щоб ви пам'ятали, як це перевірити. А вже в наступних писати не будемо. Отже, яке було ділене, знайди ділене, якщо дільник 5, частка 8 і остача 3. Отже, дільник 5, частка 8, то нам потрібно дільник помножити на частку і додати остачу. 5 помножити на 8 дорівнює 40, плюс 3 дорівнює 43. Наступне.
Тридушка пишемо. Дільник 8, частка 7. Отже, 8 множимо на 7. Так, і остача 5. Додаємо 5. Дорівнює 8 помножити на 7. Згадуємо, це дорівнює 56. І 56 плюс 5 дорівнює 61. Отже, ділене було 61. Запишіть собі це, будь ласка. Якщо ви записали, тоді, будь ласка, подивіться уважно зараз на екран. Ось ці приклади, це ваше домашнє завдання. Дивіться, що вам ще потрібно зробити. Так, окрім того, що я дала попередні, я хочу, щоб ви трішки на вихідних потренувались ділити з остачею. Отже, перш за все, ви тут ділите, знову ж таки, записуєте це в зошитах, записуєте частку, остачу, це зрозуміло, це легенько і просто. Наступне. Впиши потрібні числа на місці пропусків. Тобто, тут потрібно вписати ділене. Як вписати ділене, ви знаєте, для цього нам що потрібно? Частку помножити на дільник і додати остачу. Наприклад, 4 помножити на 4 – 16, плюс 1 – 17. Отже, 17 поділити на 4 дорівнює 4, і остача – 1. Це ваше наступне домашнє завдання. Можете собі ставити на паузу, можете собі заскрінити, так, і розв'язати тоді, коли вам буде зручно. А на сьогодні урок закінчено. Я бажаю вам успіхів, гарних вихідних і зустрінемось на онлайн занятті.